Вітаю всіх глядачів свого каналу. Сьогодні хочу поговорити про веб-камеру фірми Trust. Моделька 18679. Знімаю в HD якості 720p. Ситуація яка? Ця камера просто не определяється комп'ютером. Як не старайся, нічого немає. Та як тут ще стоїть, та як на ній ще стоїть гарантійна пломба, так? То відкривати всередині її навряд ли поможе по тій причині, що замусореність самого USB роз'єму. Можливо, зараз покажу, якщо буде добре видно, так? Не знаю. Ну, на камері мало. На жаль, тут погано видно той наліт. Для цього, щоб, скажімо так, устранити цю проблему, нам потрібно тільки от такий зубний медичний інструмент і звичайний етиловий спирт. Склад 100% розчину етанолу. Тож це найкраще для того, щоб зняти цей нальот. Вмикаємо нашу ватку. Ось. І пробуємо почистити наші роз'єми. Лише тут треба бути уважним, тому що, на жаль, якщо кинути забагато вати, то попросту не вміститься, тому треба брати чуть-чуть і потихоньку вимивати той весь наліт. Всі 4 контакти добре протираємо. Тільки головне перше, щоб вати тут не залишалося у самому роз'ємі. І друге, не треба заливати вату спиртом. Після цих маніпуляцій, вроді би, сам роз'єм став чистішим. Получиться сфокусувати, не получиться. Вроді би получилося. Ось, вроді би став чистішим. Зараз будемо перевіряти. Як видно, веб-камера працює. Все з нею в порядку. Давайте перейдемо, спробуємо на програмі Skype. Ось. Звук відео. Ось. Нормальний звук камери. Нормальне зображення. Ось. Все чітко працює. Все якісно. Тож, скажу вам слідуюче. Не завжди ремонт веб-камери потребує розбирати, потребує паяти, пайки і все решту. Інколи просто треба почистити контакти. І саме головне, тримати свою техніку подальше від пилу, бруд, щоб будь-який пристрій працював в нормальних умовах. Не в пилюці, бо засмічуються гнізда. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. До наступного відео.